пані та панове, прошу вітайте, Хімера! Привіт усім! У вас є рівно хвилина, аби вгадати, хто я. Тож, до справи. Простенька загадка для тих, хто сумнівається у своїх детективних здібностях. У мене двоє дітей. Двоє дітей? У Льоші дитина одна. Ну, фактично два. Я інша? Ну, да. Йдемо далі. Так, як сьогодні, я не хвилювався з часів школи, коли отримував нагороду за кращу ракету. До речі, про школу. За мій талант мене дражнили містером рекламою. І дуже з цього реготали. А тепер за рекламу я отримую чималі гроші. Він знімається в рекламі. Тобто він актор. Це Потап. Він завжди знімається в рекламі. А ти, мого Льошу, не залишиш спокою. Я хочу, щоб тут був Потап. Вам може здатися, що у мене є щось спільне із драконом, левом, козою, лисицею чи носорогом. Не лякайтеся, вам не здається. Все так і є. Тепер вам залишається тільки назвати моє ім'я. Діма Монатик. Все. Масяка, у тебе все Монатик? Ну що, в ній він знімається в рекламі, в нього двоє дітей. Я не знаю, хто це. Yes, I'll be your woman, yes, I'll be your baby. Whoa! Yes, I'll be whatever that you tell me when you're ready. Yes, I'll be your girl, forever your lady. You ain't never gotta worry, I'm tough for you, baby. Best believe that, when you need that, I'll provide that, you will always get it. I'll be on deck, keeping in check, when you need this, I'ma let you have it. Yes, I do the cleaning. Yes, I keep the nana real sweet for your eating. Yes, you be the boss, and yes, I be respecting whatever that you tell me, cause it's game you be spitting. Best believe that, when you need that, I'll provide that, you will always get it. I'll be on deck, keeping in check, when you need this, I'ma let you have it. You've been in trouble like Tom did. Це дядя Вадя з групи «Мозги». Або це Тарас Тополя. Михайлович, встаємо. Ми довіряємо вашому досвіду. Хто це може бути? Вообще, нету вообще. Хто думаєте? Хто? А, точно! Ребята! Остапчук! Вова Остапчук! Точно, це та Вова! Ну! Вова Остапчук! Так, він може рапувати. Володя, це ти? Диви, де Остапчук? Що Остапчука нема, то він там внутрі. Володя, це ти? Безсовісний ти! А він заглючив, мабуть, чуєш?